Ho, ho, ho. Майже в кожній оселі є традиція готувати святкові смаколики всією родиною. Особливо на зимових канікулах хочеться побалувати себе чимось не тільки смачненьким, а й гарним. Кондитерка Марина переконана, що прикрасити страву можна навіть простими деталями. Під новогодні можна посипки використовувати, завжди можна додати цедру, цитрусовий, цей аромат завжди дає, аромат в штольдах алкоголя, тобто не вкус обов'язково, а може бути просто легкий аромат. Аромат, вкус тепла, уюта, вот эта вот сладость, вкусность, вот это непередаваемо, когда пахнет домашняя выпечка перед праздником, это потрясающе просто. Звичайно ж, традиційним зимовим смаколиком є імбирне печиво чи сабле. Майстриня вигадала дещо нетипове – зробити зі святкового штолена, який обожнюють у Німеччині, штоленське печиво. Отже, для приготування нам знадобиться яйце – одна штука, сиркова маса – 90 грамів, вершкове масло – 75 грамів, борошно – 175 грамів, цукор ванільний – 10 грамів, розпушувач тіста – 9 штук, цедра, горіх і мигдаль – 50 грамів, родзинки – 50 грамів, цукати – 50 грамів, спеції – ром. Сперва для приготування печення ми повинні в миску взбити яйця з сахаром. И я сразу сахар смешала с ванильным сахаром. Мы объединяем просто эти два ингредиента. Після того, як ми змішали інгредієнти, взбиваємо їх міксером до однорідної маси. Яйця, цукор, вершкове масло і додаємо сиркову масу з родзинками. Взбиваємо до однорідної маси. Додаємо начинку. В нас цукати вимочені в ромі. Потім мигдаль, борошно, спеції і перемішуємо всю цю красу. Етап другий. Присипаємо коврик мукою. Вкладаємо нашу масу, чуть-чуть. Формуємо таку колбаску, щоб було удобно потім поділити на порції. Штолен – традиційне різдвяне частування у Німеччині. Цінується фактично, як в Україні – Пасха. Калорійність штолену може досягати майже 500 кілокалорій на 100 грамів готового продукту. Обов'язує ароматом, вкусом спеції, їх багато не з'їш. Хоча буває це звичайно настільки вкусно, що хочеться, і кажеться, що ти з'їш прям великий кусок або половину, але ні. Як будь-який продукт, його треба дозувати, все добре в міру. До приготування маленьких штоленів вирішила приєднатися і я. І ми вже, власне, приступаємо до третього етапу створення святкових смаколиків. Для удобства. Наталя, давайте з вами. Потім беремо формочку, так? Так як штолен символізує собою форму запеленного ребенка Ісуса, в даному випадку йде образ, тому він має іменно вот таку форму. Наше печення, наш маленький штолен. Вот так, чтобы вот тут краешек, и вот так вот было да, высоко. Марина, я правильно? Да, правильно, правильно. Методика завертання штоленів досить проста у виконанні. Уявіть, що ви просто формуєте вареник. Таке печиво досить довго зберігається. Я взагалі, чесно говоря, не сталкивалася, щоб це печення пропало. Тому до місяця просто воно стане суше. Тобто, в принципі, як і будь-який штолен, воно має вилежатися. Воно набере аромат, який дасть цукати, який дасть алкоголь. Ось такі в нас вийшли бейбі-штолени. І тепер ми можемо відправляти їх у духовку, розігрівши її до 180 градусів. Залишаємо на 15-20 хвилин. До речі, такий вид печива покривають вершковим маслом з додаванням рому. Вже після того, як воно випіклось. А чому так? Грубо говоря, мы как бы консервируем наше печенье, оно защищает вот это все, что будет внутри, мы создаем такой как мини-кокон, который будет внутри там созревать, а вверх не даст ему этому печенью попадать кислороды, каким-то, то, что нам не надо внутри, и оно внутри там будет уже себе зреть и отдавать все вкусности нашему изделию. Это самый секрет. Да. Як бачимо, красунчики вже підросли, і ми можемо їх прикрасити, просто посипавши солодкою пудрою.
Святкове чистування готове, аромат просто пальчики оближеш. Щоб посилити різдвяну атмосферу, можете зробити печиво з передбаченням. Веселого Різдва! Наталія Чинталяна, Аніта Копиленко, Правда тут лайв. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію. А найголовніша умова, щоб ви завжди були разом з нами. Не забувайте прокидатися з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут».